Понад 1270 людей зникло в зоні АТО. Такі дані МВС. Волонтери впевнені, реальна цифра набагато більша. Сьогодні вони ініціювали зустріч з силовиками, аби озвучити одну з головних проблем – звільнення не тільки військових, а й цивільних полонених. Доброчинці наголошують, шукати таких людей набагато важче, а правоохоронні органи не завжди оперативно реагують на заяви про зникнення. Волонтери просять соцслужби спростити процес поновлення документів для визволених із полону цивільних, не відмовляти їм у медичній та гуманітарній допомозі. Почастішали і випадки шахрайства, коли родичам полонених телефонують і вимагають грошей. У Міністерстві оборони та МВС радять не піддаватися погрозам, а звертатися до правоохоронців. Ті, хто заплатять викуп, вони отримують свого рибанка. Но мы получим обратную реакцию. Они перестанут считать заложников обменным фондом, а будут считать просто по головам, как скот. Военнопленным оказывается бесплатная медицинская помощь, это мы знаем. Но гражданские заложники оказываются незащищенными в данном случае. Здесь им медицинскую помощь оказывают волонтерские организации и обычные граждане. У нас були вже случаї, коли люди, вийшовши з плену зі сломаними ногами, ми місяць не могли їх положити в лікарню.